частина школярів та студентів на період літніх канікул шукають собі підробіток. Чи мають неповнолітні за законом право на це і де загалом можна знайти роботу? Дивіться далі в сюжеті. Яна цього року закінчила 11 клас і почала шукати роботу. І до знайомих зверталася, і сайти з вакансіями переглядала. Та омріяної роботи знайти не вдалося. Згодом працевлаштуватися офіціанткою їй допоміг сусід. Я вважаю, що студент – це просто топ-3 must-have, які мають знати. Це бариста, це офіціант і, звичайно, роздавати листівки. Ну, от ця робота, вона дуже проста, дуже максимально з нею просто. Зможе справитися кожна людина. А ось фахівці радять не обмежуватися топом найрозповсюджених професій. Адже літо – пора, коли можна випробувати на практиці те, чому вас навчають в університетській аудиторії. Якщо він, допустимо, в медицинському університеті, там, стоматологи або хірурги, може бути, це буде щось в сфері естетичної, да, там, якоїсь, ну, направленості. Якщо це менеджмент, то, звісно, це в якихось супермаркетах або в торгових центрах. До речі, закон не забороняє школярам і студентам працювати. Неповнолітні мають право на роботу, але Кодекс законів про працю встановлює для них неповний робочий день. Приміром, 16-18-річні можуть працювати найбільше 36 годин на тиждень, а ще молодші – лише 24 години. Тож, шукаючи роботу, приховувати свій вік не слід. Ще один варіант. Часто робота сама на вас чекає на сайті Державного центру зайнятості. Там жовтий прямокутник, шукаю роботу. Так, заходите всередину, синє поле, це фільтра. Там, де регіон, вибираєте місто Київ по випадаючому списку. І якщо вас цікавить якась конкретна посада, конкретна вакансія, відповідно, натискаєте. Там довідничок такий є, згідно класифікатора, і обираєте професію посади, яка вас цікавить. Пошукачі роботи мають бути наполегливими та цілеспрямованими і не складати рук. Якщо роботу не виходить знайти одразу, Яна радить. Тобі можуть відмовити один раз, тобі можуть відмовити інший раз, а на третій тобі нарешті пощастить. Тож, як кажуть, стукайте і вам відчинять. Михайло Мішкін, Олександр Хан, новини «Правда тут».